Площу Народну прикрасили пасхальними яйцями. Тут стартувала виставка «Конкурс «Воскресне писанко». Участь у ньому взяли команди з різних районів області. Загалом на площі розмістили 50 великодніх дерев. Для тих, хто хотів не лише подивитися, але й навчитись робити писанки у різних техніках, організували майстер-класи. В суботу оголосили і переможців конкурсу виставки. Деталі у сюжеті. Тож дозвольте, другий обласний фестиваль-конкурс «Воскресне писанко» оголосити відкритим. Так, цими вихідними урочисто відкрили виставку-конкурс «Воскресне писанко». Вже вдруге стартував конкурс, якому взяли участь освітяни усієї області. Загалом на площі Народній представили 52 дерева із писанками, виконаними в різних техніках. Вартість писанок на виставці від 10 до 20 гривень за штуку. До прикладу, тут їх прикрашають нитками. У нас діти на гуртках використали ваєчка, яєчка. І ми вже не знали, що з ними робити, то прийшлося обв'язувати, щоб не викидати їх. Широко для прикрашання писанок використовують і природні матеріали. Так, це така змішана техніка зернівки і в такому етностилі з природнього матеріалу. І от в такому в моді дівчаток. Вони ходять на цей гурток, це гурток фітодизайна, і вже трошки набили собі руку. Ми робимо тепер писанку-мотанку. Ми зазвичай робимо писанки з круп, зернівки і всяких технік. А от учасники із Берегова зробили акцент на патріотичному стилі. Цей патріотизм представлений не тільки одним кольором українського, у таким жовто-блакитним кольором, представлений і угорський. Яєчка є у нас, де представлений і зелений, і червоний, і білий кольори. Так, у нас є симбіоз України. Ми живемо в дружбі, в мирі, в злагоді з усіма. І тому ми вирішили представити яйця. Так само інстильовані яйця під ці кольори. Святкові ж деревця журі оцінювало за кількома критеріями. Зокрема, дотримання регіональних традицій та естетичне враження від роботи. Підвести підсумки надзвичайно важко. Тому Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації, який є організатором цього фестивалю, прийняв рішення, що підсумки будуть підбиті серед органів управління освітою, це 19 адміністративних одиниць, це 16 професійно-технічних навчальних закладів та 17 закладів обласного підпорядкування. За результатами конкурсу перше місце поділили між трьома командами – Перечинською школою-інтернатом, управлінням освіти, молоді та спорту Виноградівської РДА та Виноградівським училищем №34. Призери отримали грошові премії, а усіх інших учасників конкурсу відзначили заохочувальними призами. Писанкові ж дерева прикрашатимуть Народну площу до 7 травня.